Доброго дня, мої дорогенькі, мої рідненькі. Вітаю вас із святом, тих, хто розмовляє зі мною однією мовою. Сьогодні присвячується це ворожіння нам, найкращим жінкам, для того чоловіка. А чому найкращим? Тому що ми сьогодні будемо дивитися, оцінювати ту ситуацію, наскільки я важлива для нього. Наскільки я важлива для нього. Дивимося, наскільки я важлива для цього чоловіка. Давайте подивимося на багато питань. Це мені запропонувала одна моя підписчиця. Вона якось, я розумію, що це взагалі нормально, коли не то, що якісь підказки для мене, але я навіть і це сприймаю. Просто як ви хотіли б бачити, так, які питання хотіли б розібрати. І коли ми в одному ворожінні розбираємо декілька питань, це дуже добре, дуже добре. Тому будемо дивитися на декілька питань. Це взагалі може бути питань, може 5-10, можливо більше. Зараз я буду все відмічати. Подивимося на те, що маємо. І так, перше, що подивимося, що взагалі у ваших відносинах. Зараз, поки я цю колоду перемішую, ви можете подумати про цього чоловіка, назвати його ім'я, назвати своє ім'я, і будемо дивитися. І так, перше питання, що взагалі в наших відносинах? Що в наших відносинах? Мені не дуже зараз, Коротше, я думаю, що мене підтримують ті, хто мене зараз розуміє в тому, що я зараз, яку трансформацію я хочу зробити. Вийде. Не вийде, буду робити ще. Так, тобто я не зупинюся. Давайте далі. Так, що в наших відносинах зараз? Хто зрозумів, той зрозумів. Давайте, мої дорогенькі і любі. Перше, що в ваших відносинах зараз? Кажіть його ім'я і ваше. Що в наших відносинах зараз? Це перше питання. Далі. Що він про це все думає? Друге питання. Чи будуть якісь змоги від нього виправити цю ситуацію на найкраще? Чи будуть змоги виправити на найкраще? Так, один за одним будемо дивитися, перевернемо і будемо перевертати і дивитися ці карти. Далі, четверте питання. Що говорить про вас? І з ким? Чи говорить він із кимось, крім вас взагалі, так? Крім вас обох? Чи говорить він із кимось про вас? Хто ці люди? Так, що він взагалі говорить про вас? Це будемо дивитися вже там. Які думки про вас, які його дуже турбують? Що це за думки? Що це за думки, які його дуже турбують? Так, далі. Якою він вас бачить зараз? Взагалі, от хто ви для нього? Не для нього, а можливо, якою він вас бачить зараз? Яка ви така жінка, якою він вас бачить? Так, сьоме питання. Його почуття. Його такі, знаєте, підсвідомі такі взагалі. Він навіть десь не розуміє, що трапляється з ним, але він відчуває, що це за відчуття такі. В серці є, а як їх пояснити, навіть я не знаю. Що це за відчуття до вас? Чи є хтось, крім вас обох, хто впливає на ці відносини? Що це за людина? Крім вас і його, так? Що це за людина? Хто впливає на ці відносини? Чи є хтось? Далі. Все по одній карті будемо дивитися. І так, скільки це питань у нас зараз? Хто влияє? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, 8 питань. Давайте далі. Чи є в нього якийсь страх, так, острах втратити вас? От назовсім втратити. Чи є? Чи він боїться? Так. 10 питання бачимо. Чи бачить він якісь свої помилки? Чи бачить він свої помилки? Можливо, працює над ними, а можливо і ні. Що саме, 11 питання, чекає від вас? Що чекає від вас зараз і чому чекає досі? Так, що чекає від вас? Що він чекає від вас? Далі, питання останнє. Чи буде діяти якось він, так? Які дії саме будуть з його боку? Які дії будуть з його боку? Все, 12 питань є. Тепер якісь поради від вищих сил. Ми подивимося, поради від вищих сил. 1 і 2. І починаємо. Все, поради відкладаємо і починаємо одну за однією картою дивитися. Перше, що в ваших відносинах зараз? Ну, по-перше, або це вже є, або ні, але людина вас, любить. Вона дуже приязно до вас відноситься. Тобто цей чоловік, він закоханий. Він закоханий. Але саме між вами що зараз? Давайте дивитися, що в ваших відносинах зараз. Тобто, можливо, цей чоловік до вас якось проявляється. Або проявиться скоро.
Тут або проявляється, або проявиться. Тобто тут можливо щось було до, так, і зараз він проявиться, можливо, цей розклад його викличе або буквально на ці якісь перші кроки. А взагалі я бачу, що дівчата, які резонують тут з цим каналом зі мною, вони дійсно отримують від цих відео такий певний результат, коли чоловік буквально сидів там десь півроку, а потім бац, і пише, телефонує, приходить, квіти приносить. А тут якось так воно і є, щось вам хочу подарувати. Що в ваших відносинах зараз? Ну, він кохає. Що відносини зараз? Так, дуже складна ситуація була до того, як він проявиться. Але начебто тут навіть якась така обман якийсь був, якийсь, напевно, між вами якась така виникла, ну це не суперечка, але щось таке виникло, коли непорозуміння привело до того, що ви по різні полюси. Про щось поговорили, кожен щось подумав і при своєму залишився. Це був якийсь, ну, як передував цьому якийсь обман. Тобто це якась тайна з його боку, і він хоче перед вами якось так, ну, перепросити вас за свою поведіночку. Якась тайна була в когось. Тут або ви до нього зараз з таким кубком хочете прийти, бо ви винуваті. Той, хто винуватий, той хоче зараз прийти і хоча б сказати привіт, так, і перепросити, або щось, ну, таке приємне зробити. Хто там у вас винуватий, хто там такі тайни тримав, щось там ховав. Це було на грані якісь такі, знаєте. Вона все рівно дізнається, він знав. Тобто все тайне, коли стає явним, і він це розумів. Так, давайте далі. Так, це те, що зараз у ваших відносинах. Далі, друге питання. Що він про це все думає? Що про це все думає ця людина? Я, бачите, кладу тут карту і бачу наступну. Це дуже допомагає в тому, що взагалі, ну, відбувається так у ваших відносинах. І відкладаємо те, що вже подивилися сюди. І так, що він про це все думає? Він якось, знаєте, так, залишає на потім, але розуміє, що це, ну, то так повинно бути у ваших відносинах. Це такий рух по вашим відносинам. Ух ти, бачите? Він каже, знаєте що? Це так, пара дізнається один про одного, так, все більше і більше. Це такий рух у цих відносинах. Мувінг. Далі, дивіться. Що він про це все думає? Ну, треба щось робити, треба якось руйнувати те, що було набудоване, те, що не потрібно в його житті. Він це розуміє, і він розуміє, що ви якась така руйнівна сила, яка прийшла все це підтвердити, що так, ось акт на демонтування цієї будівлі, яку ти зробив, тому що вона тут зайва, потрібно щось новеньке, вона вже і так майже зруйнована. Ось ви цей акт йому принесли, підписали, все. А він каже, ну я не знаю, це ж треба ще зробити, якихось там прорабів і так далі найняти. А Боже, дай мені сили цей потік, щоб він йшов так і надалі. Так, далі. Що ми кажемо? Але ви знаєте, як він себе відчуває? Він себе відчуває якимось таким самоучкою зараз, так, у ваших відносинах. Він пізнає вас, і ви пізнаєте його. І він навіть він розуміє, що ця насолода, яку ви дали йому колись, він може, ну, якось без неї залишитися. І це дуже, дуже погано. Дуже для нього погано. Проходить свої зміни, дуже важкі зміни. Йому дуже зараз важко. Знаєте, коли в людині щось змінюється, тобто одне відходить, відмирає, треба від чогось, коли, знаєте, там, ну, відмовлятися, наприклад, старий зуб, який так коріннями проріс дуже глибоко, що потрібно виймати його. Це наркоз, так, це якісь препарати від болю на потім, це якісь втручання людей, цієї людини, яка являється
ну, навіть іноді психологічно підготовлено. Тобто це як операція, цей зуб потрібно вирвати. І для того, щоб цей старий зуб вирвати, потрібно, ну як, хоча б не мати цього страху, його прибрати. А він як дитина зараз на це все дивиться. Я боюся, цей зубчик буде боляче. Мені буде боляче, якщо я це приберу. Тому це займає дуже багато часу. А якщо це займає дуже багато часу, то зуб починає що? Давати як гній, правда? І потім більш серйозні якісь процеси йдуть. Вже відправляють його в реанімацію. Ось, щоб цього не було, і ви йому сказали, ти дивись, що в тебе в житті зараз, і якщо хочеш бути зі мною, то залиш, будь ласка, старе, якщо ти хочеш бути зі мною. Але я не настоюю. Напевно, ви так йому і сказали, так? Напевно, так і сказали. Але він, знаєте, що каже? Я зможу збудувати з того, що залишилося, так, якісь там... Тобто той зубчик, який йому вирвали, він хоче приліпити назад, чи що? Ну, це самообман, як то кажуть, самообман. Він заплутався зараз, заплутався. Там є якась жінка, яка каже, що якщо ти прибереш цей зуб, а він мені дуже дорогий, бо він золотий, так, то це буде, а ти його носитель, так. Це буде дуже боляче, тобі потім. Тут хтось йому погрожує, що якщо ти будеш там, допустимо, з цією жінкою, як ви, так, то, наприклад, заберу дітей, там ще якась фігня. Тут хтось є така якась жінка, яка не пускає його це життя творити нове. Далі. Що він про це думає? Чи будуть якісь змоги з його боку вирішити цю ситуацію на найкраще? Які жорсткі такі будуть зміни з його боку? Які жорсткі зміни? Він буде діяти як той самий дуже жорсткий чоловік, який має свою думку, і цей план він в змозі реалізувати. В нього є якісь підтвердження того, що він правий. Він буде це робити, якісь кроки буде робити. І дивіться, яка дивна енергетика. По-перше, він сказав, що він із старим буде розбиратися, тобто він від старого буде відмовлятися, там він як такий холодний, так, король. І ваш бік, всі три аркани, вони говорять про те, що це вогонь, так, він як запалений, не запалений, а запалюється. Така пристрасть в нього до того, щоб рости, розвиватися, бігти до вас, там, Боже, Господи, ну дай Боже, дай Боже. Що будуть. Він вирішить ті питання і буде, бо він хоче від вас цієї насолоди повної. Йому є що згадати. Йому є що згадати з вами. Хоче він, бачите? Але дивіться, ну прям не пускає його ця жінка, не пускає. Вона якось дуже, дуже тримається за нього. А чому? Що вона від нього хоче? Вона хоче те, що він хоче дати вам. Вона хоче його затримати в тому житті, в якому зараз вона знаходиться. Це, наприклад, можливо, в нього з нею спільне, знаєте як, не те, що вони там разом живуть, хоча тут і можливо, так, тут показують будинок, і вони можуть разом жити. І в них там немає відносин, як коханців. Але тут можуть бути як спільний будинок, так, і в ньому хтось живе. Тобто, або вона, або він. І треба якось це поділити. Тобто вона від нього хоче все. Тут є ще якась жінка. Десь на відстані. Це хто це така? Так, тихо. Хто це така? Якась нова жінка, яка хоче від нього грошей. Так, тут якась жінка просто баха вискочила. Що вона тут робить? Хто вона така до нього? А він каже, моє кохання десь далеко. Моє кохання десь дуже... Я заплутався, я не знаю, куди йти. Тут якась жінка ще з'являється. Що це за чоловік такий, якийсь гарем, як кажуть? Вона дуже конфліктна особа. Це, дивіться, він до неї взагалі, як...
ну, без особливих якихось почуттів, так, але, можливо, якесь знайомство було там через інтернет, і ця жінка, вона схопила ту інформацію, що в нього мають бути там гроші, так, чи він може якось так забезпечити, можливо, так. І вона на нього це саме і дивиться на нього як на короля, який може дати їй цей ресурс. Але він до неї дуже ніякий, я бачу, взагалі. Холодний. Як це з ними це все? Та ні, там все закінчиться. Вона прям вишколяє перед ним, так, якась ситуація така. Ні, все це на вашу користь розрулиться. Для вас це буде він це все скриває, він це не показує, але все рівно якось розрулиться на вашу користь. Все, ну тут, я не знаю, чому це її тут показали. Я так прям багато до неї звернула увагу, але якщо б вона не вийшла, то я навіть і не дивилася, бо тут якісь там жінки, можливо, одна там бос, так, чи співробітниця, інша там бувша дружина. Він якось так себе цими жінками так і є, що це така людина, ну мені цікаво, що це за людина. Слухайте, ну то дійсно, давайте так, малесеньку ремарочку, як задачка з зірочкою, так, там записується. Тобто, трошечки відступ. Що це за людина, на яку ми дивимося, так? Я взагалі бачу, що це чоловік, який любить закохувати жінку, і, можливо, навіть на рівні, коли, наприклад, ну, платить за неї, як багато подарунків робить, щось таке. Тобто купує її увагу. Якісь ну, або інші якісь такі моменти, коли він як захоплює її увагу, а потім, коли щось не так, він підвисає і так надовго підвисає, думає там щось собі. І таких накопичилося в нього не одна жінка, яких він так, ну, побув трошки і пішов. І тепер вони, дивіться, на нього просто всі можуть накинутися. В цей період цей чоловік може якраз відчувати цей натиск, тиск взагалі з боку жінок, саме жінок. Ну, добре. Ну, бачите, так, забрався, як то кажуть, забрехався. Добре, далі. Так, давайте четверте питання розбирати, з ким він говорить про вас. Це якась така доросла людина. З ким говорить про вас? Можливо, це він що? А ну дивіться, що він говорить? Ну, вона красива жінка, каже. Я би хотів, вона дуже мені підходить. Вона дуже мені підходить. Ми з нею дуже гарно дивимося. Я, наприклад, відчуваю біля неї, що я все можу, що я такий багатій, взагалі ресурсний чоловік, а вона така класна жінка, дуже красива жінка. Вона дуже красива жінка, він каже. А хто це він, з ким він спілкується? Зараз подивимося, з ким він спілкується. Ну, знаєте, так, з тією людиною, яка для нього дуже багато значить. Це, можливо, ну, прям хтось навіть і дійсно із священником якимось спілкується, а хтось там з батьком, хтось з якимось чоловіком, який старший від нього або мудріший від нього. Хтось є там. Якийсь старічок, який вже багато, вже чого бачив в житті. Добре. Ну, красива жінка. Це зовсім добре. Так, які думки про вас? Які дуже турбують? Якісь думки щодо швидкості, до просування до вас, щодо того, що він чи зможе заробити достатньо ресурсів, так, я не буду вже казати, бо комусь потрібні гроші, а комусь ще більше, так, тобто ресурсність повна цього чоловіка. Він дуже турбується про те, що чи встигну я заробити стільки, щоб
мати змогу з цією імператрицею так співіснувати, якийсь хоч період. Які думки про вас турбують? Які думки? О, як турбує. По ночах не спить. Дивиться ваші старі смски, якісь фото. Він... Причому, знаєте, така дивна тут ситуація показана. Він ночами не спить, заходить, наприклад, де ви спілкуєтеся? Бо я бачу тут таку ситуацію, дійсно дуже дивну для дорослих людей. Заходить в мережі, якщо бачить, що ви зайшли, він тікає, ховається. Якусь правду вишукує. Ну, це дивіться, він, бачите, ой, тут ще ця королева кубків, це ви. Це ви. Він читає ваші смс, ось я бачу, і вишукує якусь в них логіку, що ви думаєте про нього, чи потрібно він вам, чи потрібні ви йому. Що його турбує, що він не може рухатися, що його турбує, що він вже так забрехався, що просто капець, що тільки якась дуже велика сила, яка може все це, знаєте як, забути старе, як то кажуть, як хочеться забути певну мову, так, що вже тут дійсно тоді своєю почнеш розмовляти. Є якась хімія буде, так? Бачили про... Не буду. Про Машу Єфросинівну, ну, це приколи, які вже такі давньошні, але чогось зараз вспливають. Так, ну ж є, як є. Він каже, я буду будувати нове життя нам. А що робити? Що робити? Хочу з вами сім'ю. А в нього взагалі це вийде? Вищі сили дадуть йому? Ну, якщо він збереться, то так. Якщо він буде слухати правильну жінку, а не буде робити те, що не потрібно, він може взагалі цей шанс втратити, вас як шанс. Далі. Якою вас бачить? Що це він думає, що ви страждаєте? Або ви навпаки, ви та рокова жінка, яка має розбити йому серце? Якою він вас бачить? Якою він вас бачить? Можливо, він думає, що ви плачете за ним? Страждаєте? Якою він вас бачить? Якою він вас бачить? Якою він вас бачить? Слухайте, він дійсно думає, що він такий мачо, а ви страждаєте за ним. Зараз він так бачить. Але я вам так скажу, це якесь короткочасне в нього таке видіння. То так бачить, то так. Він би хотів так бачити. Він думає, напевно, вона аж за мною плаче. Щось він так собі. А я не можу нічого зробити, дуже хочу зустрітися з нею. Я дуже погано зробив, що я набрехав їй. Відчуваю свою провину. Треба сказати правду, все. Таку негативну сторону зараз дивимося про нього. Це капець. А от каже, доля все змінить і в нас повернеться все найкраще. Він прям вірить в це. Як дитина вірить в те, що в якесь прекрасне майбутнє, яке буде. Ну, вірить, значить, напевно, буде. Далі дивимося. Істинні чувства. Дівчата. Що він до вас відчуває? А він тут показує себе. Я відчуваю, що я її люблю. Ну, хай так буде. Я відчуваю, що ця дівчина, чи ця жінка, вона відкриває в мені чоловіка, справжні почуття. Тобто це так звучить. Він не то, що там відчуває кохання, він вас кохає. Він от саме так, зі свого боку, так, дивиться на себе в дзеркало і дивись, як я гарно виглядав, коли я був з нею. Я просто був щасливою людиною. Так, пишеться, дівчата, пишеться. Був щасливою людиною. Це було такий час, коли ми могли як занурюватися в почуття і плавати там. Тобто він про себе більш каже. Його почуття до вас, почуття. Згадує, дивиться. Ви така гарна, дуже гарна. Він бачить ваше личко, ручки, ніжки, як ви вдягаєтеся, губки. Це все його... Він не може стриматися. Але дивіться, тут якісь двобір'я просто. Чи як то кажуть у нас? Зв'язалися, так?
Ви не можете порозумітися. А взагалі тут можуть говорити, якщо тут дуже багато дівчат зараз пишете, що тут ці ж переїзди зараз, так, у нас, і дуже багато дівчат пишуть, що не можуть розмовляти зі своїм там коханим однією мовою, тому що не знають його мови, він не знає її мову. Оце така ситуація може бути у вас. Або просто ви не можете його зрозуміти, хоча розмовляєте начебто однією там українською чи англійською, якою ви там мовою, а він не може вас зрозуміти. Вашого погляду не розділяє. Тут саме вам це заважає дуже в спілкуванні, побудувати нормальні відносини. І каже, якщо це зміниться, це можливо зміниться, коли ми почнемо якось жити разом, так, я навчу її своїй мові. І доля нас поведе. Я навчу її, каже, я все знаю. Добре, далі. Дивимося далі, мої хороші. Як вам такий формат? Так. Що це у мене за питання таке було? Угу. 12, 11, 10, 9, 8. Чи є хтось, хто впливає на ваші відносини? Тут впливають діти, можуть впливати на ваші відносини. Ваші або його. І все, хто впливає, це ваші діти. А як вони впливають? Чи то його діти можуть впливати? Як впливають? Як це? Впливають. Він якось думає, це його. Чи ви зможете їх полюбити? Ось так він думає. Чи ви зможете прийняти? Ви саме. Чи ви зможете зрозуміти? Це ваш вибір. Він дає вам цей вибір. Він дуже про це турбується. Не так сама дитина впливає. Йому навіть там ніхто не вказує, можливо, з дітей. Але саме ця ситуація більше впливає. А з дітьми якось так, як то кажуть, не безпосередньо, так, а вокруг да около. А хто ще впливає? Давайте подивимося. Чи впливає хтось іще, крім цієї ситуації? Хтось впливає, хто? На ваші відносини, крім вас. Хтось впливає? Там же змінюється. І я бачу, що є людина, яка виводить його буквально за руку, виводить його з якоїсь дуже проблемної ситуації. Ця проблемна ситуація вийшла чому? Тому що це можуть бути проблеми з грошима, із здоров'ям, з відносинами близьких людей. Тобто його виводять буквально з цих сліз. І він бачить, що може щось втратити. Шанс бути з вами. Ні, він може вирішити. Дивіться, це його просто інтерес. Можливо, там жінка, яку ми бачили тут, яка ставить якісь умови. Якщо ти там будеш так робити, то і так. Він якось, все рівно він впливає на це все. Для нього найголовніше – це він сам. І якщо в нього є діти, то це діти, які будуть якось спілкуватися з вами. Але він бачить, що це може, це можна вирішити. Якось ваша мудрість, ваш такий підхід, ви це вмієте, якщо захочете. Це ваш вибір, він каже. Бачите, де тут був аркан вибору? Так? Це ваш вибір. Але він дуже-дуже хоче, щоб ви, якщо це в нього діти, полюбили цих дітей. Якщо це ваші діти, то тут ось іде якісь діти або якісь, знаєте, якісь починання. Тобто, чи прийме він моє починання, так, якась пристрасть ваша. Розумієте, про що я кажу? Щось таке рідне вам. Ось, і це дуже турбує його. Це дуже турбує його. Але це можна, злагодити, так? Це він каже, що це можна взагалі прийняти, якщо підійти до цього як з любов'ю. Це дуже добре. Так. Далі. Ще питання, що там у нас. Чи є страх втратити вас? Ось коли я буду. Він, знаєте як? Цей страх перекриває своєю стабільністю. Якщо вас він втрачає, то він каже, я прийду до неї все рівно в своєму ресурсі, в силі, і я зможу її забрати. Знайти, відшукати, відрити, відібрати в когось.
Тут іще можуть казати, якщо ви десь з ним поруч, то тут взагалі він не турбується про те, якщо ви з ним спілкуєтеся, і ви відчуваєте, що ви не відійшли від нього на декілька метрів для того, щоб дати йому подумати, а він все рівно спілкується з вами, і ви даєте змогу спілкуватися з собою, навіть в якихось складних таких умовах, наприклад, трикутника, то він не дуже боїться, що ви втікнуть, як кажуть мої діти. Він не дуже боїться, що ви можете втікти, тому що не дуже хороша позиція. Я вам покажу цю карту. Бачите? Ось ви. Ось це те, що з ним зараз. Так? Тобто він на вашій спині буквально сидить і робить своє багатство. Але ця ситуація тільки для тих, хто зараз відчуває, що якась маніпулятивна така техніка. Тут взагалі дуже такий аркан цікавий тим, що застерігає вас бути в тій ситуації, коли він з вами ще не в таких відносинах, як чоловік і його жінка, дружина і чоловік. Розумієте? Чи боїться він вас втратити? Бо, знаєте, як тримати про запас – це неправильно. Якщо ви це відчуваєте, це тільки для тих, хто в трикутнику, дівчаточка. Тільки для тих. Давайте, чи боїться він вас втратити? Цінна, красива жінка. Він може... Так, дивіться. При любому, як то кажуть, розкладі ми дивимося те, що він боїться і буде якось махлювати. Щось не договорювати знову. Тут є якась важка така дорога, або у вас дійсно немає домовленості, дуже спільної якоїсь такої домовленості, знаменника якогось, так? Або тут дійсно якась відстань є. Чи боїться він вас втратити? Чи боїться він вас втратити? Ну, зараз його це дуже злить. Але каже, що якщо я зможу досягти певного свого стабільного стану, який в мене був до цього, так? Тому що, напевно, ви з ним якось так зійшлися в тому моменті і розійшлися, коли він не зміг повністю доказати свою платоспроможність. Щось таке йде. Буде відроджувати. Тобто зараз він в таких думках, що якщо вже втрачу, то буду намагатися відроджувати ці відносини. Чи бачить він свої помилки? Бачить, його це бісить, але він вивчає цю ситуацію, він над своїми помилками намагається працювати. Дещо виходить, дещо не виходить, але він бачить ці помилки свої всі. Причому всі свої помилки. Він каже, я десь робив не дуже добре, а тут робив дуже добре. Це він все бачить. Його це злить. Якісь такі безсилля навіть, але він розуміє. Ну, дещо може виправити зараз, дещо він каже, як доля розсудить, так і буде. Бачить, сам себе сварить за це. Але каже, що іноді ці помилки, вони як розійдуться, тобто зчезнуть, розчиняться в повітрі, якщо це пройде якийсь час. Де і ви не бачите, напевно, його. Він каже, що я всі помилки виправлю. Все зроблю, всю роботу над помилками зроблю. Каже, знаєте, як в школі ми робили роботу над помилками. Так і він робить зараз цю роботу над помилками. Далі. Що саме чекає від вас? Або він дуже сумнівається в тому, що відбувається, але від вас чекає, що ви зможете якось скеровувати його і своєю цією енергією жіночою, такою водною. Дивна якась ситуація. Що він чекає від вас? Будь ласка, перефразуйте нам. Що він чекає від мене? Що він чекає від мене? Ой, він зараз під вашими чарами, каже. Я її дуже і боюся, і хочу, і не можу
Він не те, що чекає, ним або ви керуєте, або він чекає, що ви його від цих якихось чар інших заберете. Хто ця луна? Бо якісь такі відлуння, знаєте, якоїсь жіночої енергетики. Хто це? Це ви? Цей шарм маєте? Чи то якась друга жінка, яка його там починає як своїми чарами причаровувати? Хто ця луна? Вона на відстані. Хто ця луна? Дуже красива і важлива для нього жінка. Напевно, то ви. Справедлива, яка намагається доказати йому те, що зміни повинні бути в житті. А у вас були або ночі, або ніч. Це ви. Це ви, бо він до вас дуже якось так прикипів. Сонечко, ви його сонечко. Луна і сонце. Місяць, сонце і зорі, як ви пам'ятаєте, Гра престолів. Я дивилася саме українською мовою. Ти моє сонце і зорі. Що він від вас чекає? Він просто під вашим впливом так стає все, що він від вас чекає. Якийсь він дуже неадекватний в цьому розкладі, дівчата. Тут взагалі людина може мати якусь ваду типу випивати, тому що я бачу по цим скачкам буквально таким, то він все розуміє, все чітко бачить, а тут взагалі якась луна. Це такі у мене сумніви, що він взагалі там без магії, тут якась магія є. Або ви такі чари маєте. Це ваша магія така природня, напевно. Руйнівна, яка руйнує його старе життя, його брехню. Він дивно себе веде так, начебто і ним можна керувати, а з одного боку є в ньому щось, яке починає брати цього меча і рубати. Не хочу, не буду, не змінюся. Потім хочу, змінююся, біжу за тобою. Оце мене дуже засмучує тут. Розкажіть, дівчата, що там у вас за чоловік такий? Можливо, дійсно почав без вас щось там зловживати чимось. Далі. Питання останнє до нього. Чи будуть взагалі якісь дії від нього, так, з його боку? Якісь дії від нього, чи будуть? Чи будуть від нього якісь дії? Чи будуть від нього якісь дії? Буде. Це дія допомогти вам. Чи будуть якісь дії? Він буде, знаєте як, накопичувати якусь енергію, вона в нього потім прорветься. Він напише вам щось, запропонує якісь гроші, може. Щось вам запропонує, якийсь ресурс свій. Це перша дія. Ага. Ух ти. Дивіться, він каже, що йому потрібен ваша енергетика, і він за цією енергетикою як прийде. Діє. Ну, тут взагалі, бачите, про що говорять. Я її хочу, я її дуже хочу, я не можу без неї. Але дії будуть, він якось захоче вам щось зробити таке приємне, можливо, дійсно приємно, просто гроші дати. Тут у вас немає якоїсь злагоди. Можливо, ці перепади мені показують, тому що тут немає якоїсь спільної мови. Тут реально, начебто, все добре, хоп. Як тільки ви зустрічаєтеся, ви не можете домовитися. Один з одним просто спілкування ніякого немає. Дії будуть. Дуже такі стрімкі дії. Можливо, тут у когось навіть переїзд якийсь захоче людина, щоб ви переїхали. Щось старе руйнується, бо воно вже прийшло той час, коли потрібно зруйнуватися. Щось старе руйнується. Захочеться нової насолоди, нового життя, але щось не дає йому це зробити.
Він буде працювати над тим, щоб ви були його, цією жінкою, яка зберігає цей будиночок його, так, який він створив. Можливо, будинок для вас хоче збудувати. Боїться втратити той шанс, який є. Бачить вас дуже сильною, яскравою, класною, мега-жінкою для нього. І тут дуже багато, майже в кожному розкладі, тут випадало сонечко. Це добре. Знаєте, як дитина надіється, вірить, що це все буде добре. Давайте подивимося поради від вищих сил, що вони там нам кажуть. Дівчата, які дивляться зараз своєю мовою, не розуміють українську, скажіть, будь ласка, як вам там? Наприклад, якщо ти десь, тому що я зараз виставляю субтитри англійською мовою, французькою мовою і деякі інші, напевно, німецькою мовою виставлю. Зараз будуть дівчата працювати зі мною. Саме, тобто я знімаю відео, монтую сама, а для того, щоб поставити субтитри, я будуть дівчатки працювати в мене теж. Так, що тут я бачу? Перше, це готуйся до нового якогось шляху в своєму житті, цінуй те, що мають, те, що тобі дають вищі сили, тримай те, що тобі дають, збирай. Взагалі тут ще така дивна ситуація, буде якийсь новий крок в твоєму житті, це взагалі якесь щось було до того, і тут щось нове, то накопичуй гроші, не витрачай гроші, навіть так кажуть. Це для багатьох теж буде якесь таке відкриття, що це так. Тут про чоловіка, так, а тут гроші треба накопичувати. Ну, можливо, не треба. І так. Вмій балансувати і насолоджуватися тим, що є, накопичуй, створюй якісь своє, щось таке. Це може бути підтримуй свій бізнес, так, або якась така, якщо ти змінюєш, що в тебе 2 роботи, зараз скажу. Тобто вкладай у ту корову, яка товста. Так? Не потрібно 10 товщих корів, потрібна одна жирна, товста корова, яка дає дуже багато молока. Тут саме таке, кажуть. Зроби свій правильний вибір. Це, до речі, це навіть і на рахунок чоловіка, якого ви обираєте, так? Тобто, можливо, у вас там 10 є на вибір мужчин, на яких ви дивитеся. Тобто бери самого такого, ну я з коровами, вибачте, що порівнюю, але все рівно обирай того, який тобі найдорожчий. Ти дуже красива жінка, знай це. Тобі доля дає зараз такий шанс з ситуації, коли тобі потрібен якийсь ресурс для твого розвитку, для розвитку твоєї якоїсь великої мрії, справи, з 5 пентаклей, так, дійти до стану, коли ти можеш мати все. Вирватися з цих обмежень, закінчити цей, нарешті, шлях, коли ти, як знаєте, хочеться сказати, як наймичка, так, то одне, то інше. Ось в тебе буде своя, можливо, якийсь там, не знаю, можливо, салон якийсь, так, тобто, ну, що ти вмієш робити, тобто якась така своя улюблена справа, можливо, це через інтернет щось, тобто обирай щось таке, напрям такий, який тобі дуже подобається. І тут іще кажуть, якщо ми тут в розрізі з людиною, яка тобі дуже дорога зараз, так, тобто чоловіка, на якого ми дивилися, то тут кажуть, що саме те, що в твоєму житті з'являється той чоловік, та людина, яка в тебе буде кохати, давати тобі якийсь свій ресурс. Тобто туди і дивися, якщо ти хочеш розвиватися, так, і ця людина буде тобі допомагати в цьому, то це твоє і чоловік, і твій бізнес. Така ситуація. Давайте на рахунок цього ще подивимося. Зберігай, каже тут. Щоб потім не гризти ці свої пальчики худі. Зберігай, накопичуй, щось таке створюй вже. І все буде добре, ти будеш радіти. Не треба по ночах вскакувати, випий якусь вітамінку зараз, магній Б6 перед сном і заспокійся, все буде добре. Ой, тут якийсь бар'єр. Щось таке йде. Бар'єр, який треба подолати. Подолай якийсь бар'єр, май силу подолати якийсь бар'єр. Все. Отут якісь такі ситуації. Будь сильною. Все на сьогодні, дівчаточка, мої рідненькі. Як вам такий формат, який я сьогодні дивлюся? Зараз буду трішки більше роботи мені з такими відео. Так, я буду зараз, ну, тому що воно таке об'ємне виходить.
Дуже вам дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за все, за ваші лайки, за ваші коментарі, які ви пишете мені. Я читаю майже всі, на всіх мовах. Там і різні мови були, і англійською, так. Тобто я можу читати цією мовою. Не можу говорити, але можу читати. Тобто все прочитую. Навіть такі, я не знаю, там і грузинська мова була, тобто я читаю всі. Російську мову, звичайно, я знаю її, і хоча іноді кажеться, здається, що хочеться забути, тому що таке щось твориться. Але саме те, що в мене така, як аудиторія, така прекрасна, ці жінки, які розвиваються, і чоловіки, які потрапили в цю енергетику, цю жіночу, вони теж розвиваються на цій енергетиці. Ви розумієте, чоловіки дорогі мужчини, які тут, на цьому каналі, у вас такий шанс отримати цю енергетичну, таку смачну енергетику жіночу, для того, щоб розвиватися ще більше, сильніше і мати все-таки щастя у відносинах, щастя в житті, гроші і все інше. Добре. Все подивилися. Дуже вдячна вам, мої рідненькі, де б ти не жила, де б ти не жив, як би ти який би дохід не мала, так, і так далі. Все-таки за ту підтримку, яку ти робиш для цього каналу. Дуже вдячна за кожну копійку, тому що знаєш, куди половина зараз іде. Я вже в кожному відео про це кажу. Ось, що ж, нехай вам те, що ви вкладаєте сюди, віддається в рази більше, ніж ти вкладаєш. Дуже вдячна тобі. Па-па.